ДТП на трасі Благовіщенське-Миколаїв. З Миколаєва до лав Збройних сил України та Нацгвардії відправили 38 призовників. Час новин на телеканалі «UA Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. Доброго ранку. У Новоодеському районі внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинула жінка-пішохід. Вчора, 16 жовтня, о 19:20 на 205-му кілометрі автодороги Н-24 Благовіщенське-Миколаїв поблизу села Себене у Новоодеському районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участі вантажного автомобіля «Мерседес-Бенц» та пішохода, яка перетинала дорогу у частині, яка не пристосована для цього. Внаслідок аварії 61-річна жінка від отриманих ушкоджень загинула на місці. Подію кваліфіковано за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Поліція встановлює всі обставини та причини автоаварії. У Миколаєві до лав Збройних сил України та Національної гвардії України відправили 38 призовників. Проводжали строковиків біля пам'ятника загону Костянтина Альшанського. Призовники виходять з автобусу, шикуються. 20-річний Юрій Андросюк до військомату прийшов сам. Хлопець говорить, в армії служили дідусь і батько, тож стати військовослужбовцем для нього честь. Пішов у військовий комісаріат ставати до служби. Треба ж захищати нашу країну. І я такий, треба, значить треба. З родом військ Юрій визначився, хоче стати зв'язківцем. Насамперед хочу підняти свою фізичну форму, стати таким гарним хлопцем, як то кажуть. А взагалі навчитись жити, навчитися вставати зранку рано, лягати в один час і спати нормально, як людина. Нарешті. Юрія проводжають до армії мати та бабуся. Валентина Андросюк говорить, важко стримувати емоції. Тяжкий день для мене, тому що важкий день для мене, адже віддати сина до армії, проститися на півтора роки дуже важко. Будемо сподіватися на краще, що служитиме добре і повернеться вже чоловіком справжнім, великим, гарним і справжнім. Здоров'я, відваги, і чим він добре служив, і що пролетіли ці півтора роки, як одна хвилина. Наша вершина – це України вільністя. Призовників благословляє на службу капелан. Рукопашний бій присутнім продемонстрували бійці ММА Миколаєва. Військовослужбовці 79-ї десантно-штурмової бригади продемонстрували елементи ведення ближнього бою, які використовують у своїй службі. Ми показували щойно прийоми рукопашного бою, висадку десанту з БТР і захоплення БТР. Служба в цілому непогана, всім бажаючим раджу. Терпіння, служба – це таке, багато нервів. Служити головне – любити свою державу, захищати батьківщину. Я вважаю, це борг кожного відслужити. Ці призовники на 2 місяці поїдуть до навчальних центрів. По тому 19 служитимуть у Збройних силах України, а ще 19 – у Національній гвардії України. Говорить заступник військового комісара Миколаївської області Віктор Мамчур. Все вирішують навчальні центри, відповідно, якщо він бажає проходити і має вияви бажання, і відповідає він вимовам проходження до десантно-штурмової бригади, військової частини десантно-штурмових військ. Звісно, це пріоритет, але, опять же, якщо там і відповідає він вимогам, своїм вимогам, ми вже зі зборного пункту знаємо, що це частина десантно-штурмових військ, ми відправляємо в навчальний центр в Житомир. Таких військовослужбовців. Осіння призовна кампанія триватиме до грудня включно. Ми отримали плани завдання Миколаївської області. Восени відправить 640 чоловік до лав Збройних сил України та інших військових формувань. Зокрема, 360 ми відправляємо до Збройних сил України, 200 чоловік ми відправляємо до Національної гвардії,
40 чоловік відправляємо у Державну прикордонну службу України і 40 чоловік Держспецтранспорту України. В зону проведення операції об'єднаних сил строковиків не відправлятимуть. Служитимуть у військових частинах в місці їх постійної дислокації. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Наступний випуск новин дивіться о 8-й годині, а зараз я передаю слово у студію «Нового дня» своїм колегам. Залишайтесь з нами.